Зараз визначний час у житті українців. Попри війну, ми будуємо майбутнє нашої країни. А щоб мати майбутнє, маємо бути здоровими. Турбуватися про свій добробут та жити в середовищі, яке його підтримує. Якісна медицина, сприятлива екологія та інфраструктура, освіта, партнерство та промотування активного життя формують здорову громаду. Саме цей шлях обрала Лубенська громада Полтавської області. Ось що у них вийшло. Це міський центр первинної медичної допомоги в Лубнах. Тут не лише лікують хвороби, а й попереджають їх. І поки батьки проходять медогляд, працівники наглядають за дітьми. Для цього є кімната «Острівець здоров'я», де проводяться заняття для розвитку дрібної моторики, гімнастики для очей чи вправи з фітболами. Я, як мама двох діток, дуже задоволена, що в нас в місті появилась така кімната, де дітки можуть провести час з користю для свого здоров'я. Тепер ми кожного разу, коли йдемо до лікаря, дитина каже: «Мамо, мама, давай ще раз підемо, я так хочу цю чудову кімнату, мені там так подобається». Працівники центру також стежать за своїм здоров'ям. Щодня о 12 годині збираються на зарядку. Кажуть, це така традиція. Психічне здоров'я – невід'ємна частина гарного самопочуття. Жителі Лубенської громади мають можливість отримати професійну психологічну допомогу. Ще один важливий фактор добробуту – це навколишнє середовище та екологія. Тому мешканці можуть перевірити якість повітря за допомогою системи моніторингу. Громада покращує інфраструктуру та створює комфортні умови для життя. Облаштовує пішохідні та велосипедні доріжки, спортивні майданчики, публічні місця для занять спортом. Люди з інвалідністю можуть зайнятися спортивним орієнтуванням чи скандинавською ходьбою. Останнім часом проблема інклюзії, безбар'єрності, вона охопила не лише маломобільні групи населення, але вона безпосередньо почала стосуватися військових, які повертаються з фронту. Лубни зараз знаходяться десь посередині, на дорозі від безбар'єрності інклюзії до повної безбар'єрності інклюзії. Працюємо над цим, працюють будівельники, працює влада. Також громада не забуває і про майбутнє та створює безпечний освітній простір для дітей. Програма наповнена спортивними та ігровими активностями. Харчування корисне та смачне. А сім'я готова долучитися до будь-якого заходу, щоб дитина розуміла – здоров'я – це найголовніше. Ми всі любимо школу. Тут ми багато граємо, смачно їмо, іноді записуємо тіктоки. Часто вибігаємо на подвір'я, щоб відпочити після уроків. Щоб розвинути культуру піклування про себе, місцеві бібліотеки наповнили книжкові полиці науково-популярною літературою, медичним і спортивним обладнанням. А громада створює події, присвячені здоровому способу життя. Усе за підтримки надійних партнерів. Це місцева влада, представники закладів медицини, культури та освіти. Маленькими кроками вони змінюють суспільство і будують майбутнє. На сьогодні ми маємо амбітні плани – створювати велодоріжки, покращувати якість харчування наших школярів, урізноманітнити медичні послуги, а також організовувати публічні локації для заняття фізкультурою і спортом. Адже майбутнє нашої країни – це здорові її мешканці. Лубенська громада вже на шляху до змін. Приєднуйтеся і ви!